компанія Delight, Вельмаш Україна, яка знаходиться у Дубровицькому лісовому господарстві, яке придбало у нас нещодавно новий прицеп Forester DL10, також в них вже використовуються придбані давніше прицепи DL10 Forester. Погодились нам надати інтерв'ю. Представтесь, будь ласка. Скажіть, будь ласка, як давно у вас використовується техніка? Це не використовується вже третій рік. Чи задоволені ви використанням даної техніки? Так, задоволені. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, де використовується дана техніка, для яких робіт? Використовується для перевезення своїх продуктів. Технікою задоволені. Дякую вам за інтерв'ю. Гарного дня. Напівпричеп тракторний DL10M1 Forester, який знаходиться в компанії в державному підприємстві Дубровицьке лісове господарство. Придбаний в компанії Вельмаш Україна. Знаходиться в експлуатації вже понад 3 роки. Напівпричепом задоволені. Компанія придбала в нас, Дубровицьке господарство придбало таких. От один напівпричеп. Другий напівпричеп. Нещодавно купили новий напівпричеп. Напівпричепом задоволені, платують. Теж стоїть маніпулятор PAL 470. Прицеп DL Forester DL10M1 модель, виготовлення компанії Delight Вельмаш Україна, який знаходиться в Дубровицькому лісовому господарстві. Цей прицеп новий, придбали його на днях, провели в експлуатацію. З маніпулятором PAL 470.